Однокласники Мирослава та Філіпа вже майже півроку сортують сміття. До питання захисту довкілля ці юні мукачівці ставляться серйозно. Ми збираємо кришечки для того, щоб зберегти нашу чисту екологію. Пластик, скло, папір та органіка – все окремо. Так тримають сміття вдома, сортують непотріб і в школі. Це є папір, пластик і органіка. А от кришечки від пляшок несуть сюди, у шкільний двір. Ми, як старші, показуємо приклад меншим учням. Ми збираємо ці кришечки в серце доброти, потім їх відправляють на завод, який їх переробляє. Це коване серце у ЗОШ номер 2 в Мукачеві встановили не так давно, а воно вже майже заповнене кришечками. Їх збирають як дорослі, так і найменші учні школи. Бо ці кришки підуть на допомогу воєнним. Як виявляється, у цій школі вирішили заробити гроші на смітті. Спочатку мета – зібрати вдосталь пластикових кришок. Згодом їх відсортують та продадуть. По сумі воно, звичайно, відрізняється. Окремо так само, як кришечки, окремо папір, пластик. Також у нас кожен рік проводиться збір макулатури загальний в школі. Є вилучені кошти і ми спрямовуємо їх тільки на благодійність. Звичайно, кошти йдуть на потребу і допомогу армії. Вилучені кошти учні вирішили пожертвувати для виготовлення протезів для солдат. У цій школі щиро вірять у перемогу України і сподіваються допомогти її наблизити.